безоплатна вторинна правова допомога. Чому цього року її надають дещо менше, ніж торік, і наскільки ефективна вона у районах? Про це нині у темі дня. Мене звати Олена Кименяш. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Працюємо для вас наживо. Долучайтеся до розмови. Нині вона із директором Шепетівського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Володимиром Бузелем та начальницею Даражнянського бюро правової допомоги Оксаною Сідлецькою. Добрий вечір. Добрий вечір. Аби всім було зрозуміло, про що далі йтиметься, попрошу насамперед вас, пане Володимире, окресліть, що таке вторинна правова допомога, а вас, пані Оксану, попрошу доповнити, для кого вона є безоплатною. Прошу, пане Володимире. Конституція України гарантує кожній людині право на правову допомогу. В окремих випадках ця допомога надається безоплатно. І на підставі норми Конституції в 2013 році Верховною Радою був прийнятий закон про безоплатну правову допомогу, в якому регламентовано процес надання безоплатної первинної і вторинної правової допомоги. Первинна правова допомога – це надання інформації, консультацій, роз'яснень правового характеру, а вторинна правова допомога – це вид державної гарантії, який полягає у забезпеченні доступу до правосуддя. Тобто, коли під час первинної правової допомоги вирішити питання людини неможливо – і потрібно звертатися до суду для захисту її прав, тоді центри готують відповідні документи, або призначають адвоката, або силами працівників центру надають цій людині безоплатну вторинну правову допомогу в складанні процесуальних документів та представництва і інтересів в судах. Дякую, пані Оксано. Прошу, для кого ця вторинна допомога є безкоштовною? Досить широкий перелік суб'єктів, яким надається безоплатна правова допомога, закріплений в законі, в тому ж законі про безоплатну правову допомогу. Зокрема, це всі особи, які перебувають під юрисдикцією України, громадяни, особи без громадянства. Але умова та, що їхній дохід не повинен перевищувати 2 прожиткових мінімумів доходів громадян даної категорії. Тобто, якщо це працездатна особа, значить, це на сьогоднішній день дохід її в місяць не має перевищувати 3280 гривень. Якщо це не працездатна, тобто пенсіонер чи інвалід, це не більше 4014 гривень. Далі. Право на вторинну безоплатну правову допомогу з недавніх пір мають всі діти. Раніше це були тільки діти-сироти, діти, які постраждали від військових конфліктів. Наразі, на сьогоднішній день, це будь-яка дитина, порушення прав якої є зафіксованим, може звернутися через свого представника до місцевого центру, до бюро за захистом своїх прав. Також це особи, які мають статус ветеранів війни, учасників бойових дій, на всі послуги, які передбачені законом про безоплатну вторинну допомогу. Також це тимчасове переміщення особи. З недавніх пір також. Раніше це були тільки випадки, якщо вони хотіли доказати свій статус переміщеної особи. Зараз же законом передбачено будь-яка правова допомога, що включає складення процесуальних документів, представництво інтересів судді для переміщених осіб. Також є досить широкий перелік – це реабілітовані особи, це особи, які отримали статус біженців. От, все це закріплено в законі про безоплатну правову допомогу. Пане Володимире, на території вашого регіону є колонії, так? Так. 3 колонії. А от засуджені мають таке право на безоплатну? Засуджені – це також є громадяни нашої держави. І не дивлячись на те, що вони вчинили часом тяжкі злочини у вигляді вбивств і засуджені навіть до довічного покарання, до довічного позбавлення волі, вони також мають право на безоплатну правову допомогу. А користуються таким правом? От в Ізяславі ж є в колонії, так, довічно? Так, в Ізяславі є колонія, де утримуються засуджені до довічного позбавлення волі, і вони досить часто користуються цим правом. Я б сказав, деякі з них навіть зловживають цим правом.
оскільки до нас у цьому році лише надійшло уже 109 звернень від засуджених щодо надання їм допомоги з різноманітних питань. Це як питання цивільного законодавства, як вирішення якихось їхніх питань, скажімо, там за місцем проживання, стосовно спадщини, стосовно інших питань. Такі питання дуже часто вони звертаються з питаннями оскарження дій або бездіяльності адміністрації колоній, а також оскарження стягнень, які накладаються на них адміністрації колоній. Дуже часто також виникають у них питання щодо перегляду рішень, судів, за якими вони засуджені, за нововиявленими обставинами. Тому що фактично це один із шансів і основний шанс добитися нового перегляду справи за нововиявленими обставинами. Але наскільки вдається це? Ну, я не знаю, з практики по нашій, хоча значить, надання допомоги за нововиявленими обставинами належить до компетенції регіонального центру, у нас дещо розділені наші компетенції, але судячи із того, що я знаю, останніми роками таких випадків, щоб за нововиявленими обставинами було справи переглядалися, але ж щоб було винесено виправдувальний вирок в крайньому разі по нашій області, я такого сказати не можу. Дякую вам. І далі пропоную познайомитись, як виглядає структура центрів і бюро з надання безоплатної правової допомоги. Прошу. Безоплатною правовою допомогою мешканців області забезпечують 4 місцеві центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги, розташовані в місті Хмельницькому, Кам'янці-Подільському, Старокостянтинові та Шепетівці, а також їхні відділи – бюро правової допомоги у 16 райцентрах Хмельниччини – Волочиську, Тіофіполі, Білогір'ї, Зяславі, Славуті, Нетішині, Красилові, Полонному, Ярмолинця, Городку, Чемерівцях, Віньківцях, Деражні, Летичеві, Дунаєвцях та Новій Ушиці. Як вважаєте, достатньо розгалужена ця структура для того, щоб доступ до правової допомоги мали усі, навіть з найвіддаленіших сіл? Пані Оксано, цікаво, дивлюсь, в Дерожнянському районі Нова Гута – віддалене село, так, інші віддалені. Наскільки часто звертаються і мають таку можливість? Так, вважаю, що оскільки бюро – це, можна так сказати, первинна ланка системи безоплатної правової допомоги в Україні, ми, як ніхто, бачимо цю ситуацію і працюємо саме з жителями села. Ну, по кількості відвідування нашого бюро ми можемо сказати, що дійсно ця система працює і бюро розташоване саме в тому місці, тому що з кожним роком кількість відвідувачів у нас збільшується, і якщо взяти дійсно узагальнити по місцю проживання наших клієнтів, то в основному відсотків 70 – це жителі сіл. Для того, щоб ця система працювала більш досконало, у нас передбачені виїзди, виїзні прийоми громадян у віддалені села. Ось, і завдяки цьому можуть отримати безоплатну правову допомогу люди, які не можуть за станом здоров'я добратися до районного центру. Чи, можливо, не знали. Ми, буває, приїжджаємо, приходять люди подивитися просто, хто ж це там приїхав у наше село. І потім вже в ході розмови виявляється, що в них є проблеми. От, і проблеми, які вони довгий час не вирішують, а насправді вони досить такі легкі. Ось, комусь треба встановити родинні відносини, і він через це не може оформити спадщину. Ось, комусь треба було доказати належність трудової книжки, от, і так далі. Тобто, в ході таких зустрічей люди і отримують цю безоплатну вторинну правову допомогу. Пане Володимире, як у Шепетівському районі? Ви знаєте, зразу, коли створилися центри, це було у 2015 році, з 1 липня вони розпочали свою роботу, ми відчули, що людям проблемно трошки
добиратися в Шепетівку з віддалених сіл Полонського району, з Славутського району, Стожне, Тішина, з Білогірського району, який ми обслуговуємо. Але ми запровадили виїзди туди, до цих людей, але ж все рівно це було не так часто, там ми могли їздити один раз на місяць в якийсь район, і фактично охопити всіх ми не могли. Проте, коли вже із 1 вересня 2016 року в кожному із цих райцентрів і міст створили бюро правової допомоги, людям дуже стало зручно звертатися туди з цими всіма питаннями. І на сьогоднішній день, на мою думку, це найбільш оптимальна система розгалуження оцих точок доступу, бюро правової допомоги і центрів по нашій області. От близько року відкрита для широкого загалу довідкова інформаційна платформа правових консультацій WikiLegalAid. Наразі розміщено там понад 1500 правових консультацій. От цікаво, наскільки активно практикують отримувати консультації у такий спосіб, у такий саме спосіб, у ті, хто її потребує. Знаєте, здається мені, як мені видається, досить зручна ця система, досить нею дуже часто користуються навіть наші працівники. Там розміщені всі питання, які можуть, з якими можуть звертатися наші клієнти на підставі багаторічного аналізу таких звернень. Там є питання з будь-якої галузі права. І що характерно, там надається роз'яснення, яким це питання, яким чином можна це питання вирішити в досудовому порядку. Якщо не виходить вирішити в досудовому порядку, яким чином звернутись до суду, які необхідно підготувати докази, документи. І коли наші працівники використовують цю базу для надання консультацій нашим клієнтам, їм дуже зручно зайти в базу, подивитися, навіть якщо вони, скажімо, не зовсім володіють цим питанням, після цього вони можуть отримати відповідну інформацію. А вже клієнтам, бо це раніше система була закрита, вона мали доступ тільки наші працівники. До речі, ми готували самі оці консультації, роз'яснення. Кожний центр готував консультації на питання, які йому доручалися координаційним центром України з цього приводу. От. І, а зараз, коли отримали доступ клієнти до цієї бази, я вважаю, що це досить зручно тим, хто вміє користуватися інтернетом, отримати такі консультації. От, загалом по області в цьому році місцеві центри прийняли 1285 рішень про надання безоплатної вторинної правової допомоги. І це на 33 менше, ніж було торік. Це інформація від регіонального центру. Цікаво, яка ситуація у ваших районах? Менше, більше, Оксана? Ну, в нашому районі в минулому році взагалі ми прийняли 1005 клієнтів, було звернень. Серед них 174 було саме заяв про надання безоплатної вторинної правової допомоги, і такій кількості громадян вона була надана. В цьому ж році ми вже за 8 місяців добираємося до цифри 800, ось, а вторинна правова допомога надана вже 145 громадянам. Тобто в даному вже році я бачу, що йде трошечки швидше ця статистика. От, і... У вас як, пане Володимире? Я вам скажу, що в цьому році у нас дійсно також, як і всіх, дещо знизилась кількість клієнтів, які звернулись до центру, і проте кількість клієнтів, яким необхідно надавати вторинну правову допомогу, тобто забезпечити доступ до правосуддя, вона на тому ж рівні, що і у минулому році. Але якщо привести статистику, от вона в мене є, з моменту створення нашого центру, значить ми надали безоплатну правову допомогу для 25 195 громадян. Із них 22 278 отримали безоплатну первинну допомогу у вигляді роз'яснень, консультацій, витягів із нормативно-правових документів, і лише для 2817 було призначено адвоката або представника для вирішення їхніх справ в судовому порядку.
От стосовно справ у судовому порядку, позитивно вирішилась у суді справа Миколи Кравчука про технічні помилки у Держгеокадастрі. Чоловік звертався за допомогою у Хмельницький місцевий центр з надання вторинної правової допомоги. Прошу. Я 4 роки бігав по земельних питаннях. От. Мої кадастрові номера не висвічувались в електронній системі, не брали земель в оренду орендатори. Ну, і взялася Оля Кацемірівна, значить, і подала позов в суд. Ну, і виграли в суд. Я дуже радий правовій допомозі. То зараз мої кадастрові номера і землі в оренді. Пані Оксано, до вашого бюро як часто звертаються саме із земельними питаннями? Часто звертаються, особливо в розрізі спадкування, тому що буває так, що людина хоче оформити спадщину, а документи, які належали померлій особі, не містять помилки. Отак, як і зазначено було клієнтом місцевого центру, буває так, що і кадастрові номери не сходяться, буває так, що державний акт, виданий власниці земельного паю після її смерті, от, і через те спадкоємці не можуть оформити спадкові права. Тому ми теж допомагаємо, звертаємося до суду, допомагаємо звернутися клієнту до суду заявою про визнання державного акту недійсним, наприклад, і про встановлення права власності на спадкове майно. От ці справи теж такі, якщо без юриста, без адвоката, от досить складні, тому що там треба дійсно зібрати пакет документів, ось і нормативну базу вивчити. Таке. Пане Володимире, окрім земельних питань, з якими ще звертаються найчастіше у центр? Дуже часто звертається із питань сімейного законодавства. Це банальне розірвання шлюбу, стягнення аліментів, поділ майна подружжя. Це заміна сторони виконавчого провадження у тих випадках, коли, скажімо, людина, якій було присуджено якісь виплати з пенсійного фонду, особливо помирає, і його спадкоємці вже не можуть отримати цієї виплати безпосередньо від пенсійного фонду. Потрібно міняти сторону виконавчого провадження, щоб продовжити стягнення цієї суми. Дуже багато питань, скажімо, по банківській сфері – це кредити. От, в зв'язку з тим, що люди не настільки багаті в нас і вимушені користуватися кредитами, а банки не завжди добросовісно, скажімо, з цього питання ці питання вирішують і не роз'яснюють клієнту усіх можливих наслідків. Кредит взяти просто, зате досить складно потім його віддавати, оці проценти і все. І багато людей, щоб оплатити попередній кредит, влазять в новий кредит, беруть для того, щоб погасити, а потім уже фактично вони не можуть справитися з цією ситуацією. Звертаються до нас, і в багатьох випадках у нас є такі позитивні справи, де вимоги банків неправомірні, що щодо нарахування штрафних санкцій, пені, інших там стягнень, а також у випадку, коли банки прострочують терміни звернення до суду, також є такі випадки, що нам вдалося захистити права клієнта і, скажімо так, щоб він не сплачував клієнту, банку великі суми. А то, виходить так, він візьме 1000 гривень, а сплатити треба 30 тисяч гривень. Уже є, бували такі випадки. Зрозуміло, пане Володимире. Лариса Чорсіна зверталась за допомогою у вирішенні справи про домашнє насильство до Старокостянтинівського місцевого центру. Подивимось.
Протягом півроку мій зять ображав її дочку, вибивав двері нам, скандалив. Я звернулася до кризового центру. Кризовий центр дав направлення в правову допомогу. У мене був дуже хороший адвокат, Боровик Олександра. Вона вивчила нашу історію, нашу ситуацію і швидко написала заяву до суду. У суді вона дуже гарно виступила. Молодець, захистила мене і мою сім'ю. Ми суд виграли. Жінки, звертайтеся, не бійтеся, кажіть, бо треба захищатися від насилля в сім'ї і від тиранів. От директор Старокостянтинівського місцевого центру Олександр Петлюк сьогодні на прес-конференції наголосив, що жінок до них звертається наполовину більше, ніж чоловіків. У вас як? Взагалі клієнтів у бюро? Угу. Ні, у нас приблизно половина на половину. У вас як, пане Володимире? Я б сказав, що все-таки більше звертаються жінки за вирішенням питань, але ну, не настільки, скажімо, можливо, 60% жінки, а 40% чоловіків. Не настільки багато. От ми сьогодні здебільшого говоримо про результати позитивного вирішення питань людей, які зверталися за правовою допомогою. А от що, коли результат виходить... Ну, протилежним тому, на які люди сподівалися. Як часто таке трапляється, пане Володимире? Трапляється. Хоча я хочу от зазначити, що за моїм аналізом по наших справах, за ці роки, які ми працюємо, у нас 80% справ з позитивним результатом для клієнта. Це досить високий відсоток. От. Але бувають і такі ситуації, де захистити права клієнта з якихось причин неможливо. Скажімо, не все ж залежить від адвоката, багато залежить від клієнта. Якщо він не може надати доказів, якщо він не може уже представити свідків по певних справах, то адвокату важко щось довести і немає ніяких документів, ми зразу попереджаємо клієнта, що вам дійсно ви можете понести витрати по сплаті судового збору, але ми ніколи не клієнту, скажімо, не даємо безпідставної надії, що справа буде виграна, адже це не наша функція добитися обов'язкового виграшу справи. Є суд, який має вирішити її по справедливості цю справу, а нам лише забезпечити доступ клієнта до правосуддя з можливим, з найбільш можливим забезпеченням його гарантій в цій ситуації. Пані Оксано, а як ви оцінюєте от якість наданих послуг? Ну, знову ж таки, про якість наданих послуг може говорити той факт, скільки клієнтів до нас звертається. Якщо ця цифра не спадає, а навпаки зростає, то можна сказати, що якість на належному рівні. Зрозуміло. І з співвідношенням виграних і програних справ у судах ми поцікавились у директорки регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Хмельницькій області Наталії Стьопіної. Прошу. Є справи, коли суд першої інстанції відмовляє у позові, подають апеляцію і апеляція навпаки. Задовольняє такий позов. Тут не можна провести грань, що 50% ми виграємо, 50% програємо. Все залежить від того, яка доказова база є у наших людей. Наскільки ці правові позиції відповідають закону. На жаль, на сьогоднішній день закон не є завжди справедливість. І людина вважає, що потрібно так. А закон цього не дозволяє. І такі ситуації бувають. Дуже шкода інколи людей, коли приходиться говорити про те, що у вас, на жаль, відсутні правові підстави для звернення до суду. Як часто доводиться говорити людям про те, що от відсутні правові підстави для звернень до суду, пані Оксана? Трапляється, оскільки ми при консультуванні, при вивченні документів, які надає нам клієнт, повинні зразу зробити висновок, чи можемо ми далі супроводжувати його і надавати йому безоплатну вторинну допомогу, чи ні. І ось бувають такі випадки, що людина не зовсім об'єктивно оцінює свою доказову базу. Або, наприклад, от чують проєкт, програму Міністерства юстиції, наприклад, «Чесна платіжка». Ось, і
вже пішли з заявами про те, що от вони сплачують комунальні послуги в нашій місцевості, це приблизно 100 гривень, там трошки більше. Ось. І ця вартість вони вважають завищена. Ось. І ми їм пояснюємо, ми спочатку робимо запит в ЖЕК для того, щоб роз'яснили, за які послуги стягується така плата. Вони нам надають відповідь, в якій перечислені послуги платні і так далі. От. І ми вже тоді пояснюємо, що це не тільки відро сміття, яке ви виносите, а це і обслуговування систем водопостачання, прибудинкових територій і так далі. В таких випадках ми змушені відмовити особі, тому що... Пане Володимире, вже завершимо, хвилинка до завершення. Чи у вас так само? Так само. Буває, звичайно, досить важко говорити людині, що вашу справу, на жаль, вирішити не можна в судовому порядку, не всі люди це розуміють, але такі випадки трапляються. От... Частіше все ж таки відмовляєте чи берете? Ні, частіше беремо. Якщо відмовляємо, ми взагалі-то повинні, навіть якщо людина наполягає на зверненні до суду, ми її попереджаємо про можливі наслідки, що нею буде сплачено судовий збір, але результат цієї справи невідомий абсолютно наперед. От. Тому ми повинні забезпечити доступ до правосуддя, навіть в тих випадках, коли ми бачимо, що складно буде доводити, скажімо, правоту цієї людини. Зрозуміло. Я дякую вам за участь в нашій програмі. Добігла вона вже кінця. Дякую всім, хто дивився і буде слухати на радіо «Поділля Центр». Сьогодні ми говорили про можливості для отримання безоплатної правової допомоги. Всім гарного вечора. Нехай щастить.